Нові культури на полях, досягнення якісних та кількісних показників врожайності та співпраця із пайовиками. Днями агрохолдинг «Мрія» підбив підсумки роботи за рік, що минає. Урочистості, які відбулись у місті Тернопіль, були приурочені до Дня працівника сільського господарства. У «Мрії» кажуть, головним надбанням компанії є професійний колектив, тому цього року суттєво збільшили мотивацію для кожного працівника. За октябрь прошлого року була 6913 гривень, в цьому році 10396 гривень. Це почти 50%. Ну, скажем, это 30 с лишним, 35 на самом деле процентов роста. Это намного больше, чем инфляция в стране. Ну, мы идем на это, потому что мы понимаем, что самое главное на самом деле это мотивация вас всех на местах. Працює агрохолдинг у 6 областях Західної України. Цього року погода хоча і була сприятливішою, ніж минулого, але ж все-таки вносила свої корективи в роботу аграріїв. Але тут запевняють, завдяки інноваційним підходам та кваліфікованим кадрам є чим пишатись. В першу чергу – це показники врожайності. Окрім цього, компанія цього року почала сіяти та успішно збирати цукровий буряк. Урожайність цієї культури стала більшою на 25% від запланованих показників. У нас є 6 ключових культур. По 4 з них ми виконуємо план наш по врожайності, ми виконуємо наші плани відносно фінансові наші плани. І ще одним нашим кроком таким у майбутнє було впровадження у 2017 році у вирощування це цукрового буряку. Це те, що ми робили раніше, 3-4 роки тому, але при новому менеджменті ми це не робили. Тобто, перш за все, це врожайність та нова культура, яка нас не підвела. Для того, аби підготувати, посіяти, обробити та зібрати збіжжя, у агрохолдингу «Мрія» є весь спектр сільськогосподарської техніки відомих іноземних виробників. Більше того, з року в рік технічний парк оновлюється новими агрегатами та машинами. Тільки цього року інвестиції у виробничий потенціал компанії склали більше 10 мільйонів доларів. Понад 10 мільйонів доларів ми вклали цього року у нову техніку. Ми досить суттєво змінювали технології по обробітку ґрунту. Ми відійшли від ноутілу до більш глибокого обробітку ґрунту. Окрім купівлі техніки, в наступному році свої інвестиції агрохолдинг «Мрія» спрямує на навчання своїх працівників. Ми вас вважаємо професіоналами. И мы собираемся дальше вкладывать в ваше развитие. И это будет и в форме обучения, и в форме новых технологий, которые будут внедряться. И в том числе там, различные автоматизации, которые происходят. То есть мы постоянно развиваем ваш і, відповідно, наш професіоналізм. Левову частину своїх доходів компанія сплачує не тільки у бюджети усіх рівнів. Чималі суми коштів «Мрія» спрямовує на розвиток громад та тих населених пунктів, в котрих обробляє землі. Цей рік став більш системним. Ми більше почали співпрацювати з нашими пайовиками та з органами місцевої влади. Ми дуже прозоро витрачаємо всі соціальні кошти. Жодної гривні ми не витратили за власним розсудом. Це всі витрати були здійснені, всі платежі були здійснені тільки за проханням місцевої влади або пайовиків. Тільки цього року на всі соціальні ініціативи – ремонт доріг, вуличне освітлення, підтримка освітніх, культурних та інших соціальних закладів сіл – було витрачено більше 17 мільйонів гривень. Те, що залишається завжди незмінним – це допомога волонтерам та українській армії. На ці потреби цього року направлено вже 1 600 000 гривень, а загалом за 3 роки ця сума сягає понад 5 мільйонів. Також дуже багато запитів від громад на будівництво чи ремонт церков, шкіл, дитячих будинків, ремонт доріг, в цьому ми також допомагаємо. Цього року дуже багато запитів було на освітлення вулиць по селах, допомагали лікарням. Вже кілька років агрохолдинг працює за напрямком із створення виробничих кооперативів, дає не тільки ідеї та технології, а й агрономічний супровід та кошти на розвиток виробництва. Це дасть змогу селянам заробляти чималі кошти, працюючи на власних ділянках. Кооперація в певній мірі покликана для усунення посередників, які наживаються на наших людях.
і відповідно весь прибуток додатковий, який вони отримують, він залишається в кооперативі і розподіляється між людьми пропорційно до власно вирощеної там продукції, чи, скажімо, з даного молока. Якщо говорити, скажімо, за молоко, люди мають світанку-охолоджувач, мають аналізатор молока. Тобто вони не прив'язані до одного заводу. Якщо цей завод не хоче брати, вони можуть продати іншому чи третьому. Тобто вони є незалежними і можуть таким чином отримати також вищу ціну. Під час святкування кращі працівники підприємства отримали відзнаки та цінні подарунки. Один із них – комбайнер Богдан Безкоровайний – отримав орден за розбудову України. Чоловік каже, працює в компанії вже 5 років. За цей термін впевнився, компанія завжди дбає про своїх працівників. Я сам не сподівався, не знав, що таке буде. Так вийшло. Неочікувано. А от найкращим за результатами сезону став кластер Поділля. Нагороду, а це сертифікат на суму 400 тисяч гривень, отримав від імені колективу директор підрозділу Григорій Ясінський. У мрії переконують, у наступному році будуть і надалі працювати, аби збільшити врожайність та покращити взаємозв'язки між громадою.